Кількість комітетів, їх назви та предмети відання у Верховній Раді 9-го скликання, ймовірно, будуть відомі вже завтра. Над цим питанням сьогодні працювала перша підгрупа підготовчої депутатської групи, яку очолив представник партії «Слуга народу» Руслан Стефанчук. Було ухвалено рішення скоротити кількість комітетів з 27 до 22, адже деякі з них дублюють функції одне одного та не є ефективними. Ми прийшли по всім пропозиціям щодо кількості назв та предметів відання комітетів. А в нас залишились деякі неузгоджені питання, але я вважаю, що десь відсотків на 99 ми опрацювали загальну позицію. Якщо ми говоримо про питання Донбасу, то була запропонована редакція та назва комітету, де будуть включені питання деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської області та Автономної Республіки Крим. Кількість комітетів треба скоротити. Ми повинні відійти від тієї практики, що комітети ставали заручниками політичного торгу. Комітет повинен обслуговувати, в хорошому розумінні цього слова, напрямок, який потребує розвитку в країні. І тому ми пропонуємо створити, в тому числі, і комітет з ІТ. Ми пропонуємо максимально якби об'єднати ті комітети, які близькі зазначенням, але не несуть функціонального навантаження. Це перше. Друге, про що ми будемо говорити, це, звичайно, про професіоналізм в комітетах. Раніше вже було визначено кількість депутатів, що працюватимуть у комітетах. Мінімум 7, максимум 31, хоча раніше їх було 30. Пропозиції про об'єднання та розподілення комітетів розглянули на засідання профільної підгрупи. Зокрема, у партії «Європейська солідарність» проти ліквідації комітету у справах ветеранів і осіб з інвалідністю. Вже сьогодні існують численні звернення ветеранських організацій, волонтерів відносно того, що цей комітет обов'язково має бути збережений у наступному складі Верховної Ради. Представники опозиції пропонують створити додатковий комітет з комплексного вирішення проблем Донецької та Луганської областей. Створюється великий комітет гуманітарної і інформаційної політики. Ми вважаємо, що в цьому комітеті об'єднуються несвойственні функції. Натомість діючий парламентар Вадим Рабінович намагався завадити продуктивній роботі групи та збурив колег своєю принциповою відмовою спілкуватися державною мовою. Я хочу нагадати шановному колезі, пану Рабіновичу, що у нас вступив в дію закон про мову. Ми просимо вас українською мовою, просимо вас державною мовою виступати під час роботи погоджувальної нашої групи. З вами не Верховна Рада. Що ми не приймали з вами ніяких зачувствую, але ми ще не Верховна Рада. Якщо ми йдемо по закону о регламенті, пожалуйста, должен бути переводчик, тогда, пожалуйста, там є законі сказано это. Вадим Зінович, діючий народний депутат. Це мені можна ще використовувати різну мову. А вам все ж таки, давайте притримуватись регламенту. Мовою роботи Верховної Ради, її органів та посадових осіб є державна мова. Стаття 2, пункт 3. Регламенту Верховної Ради України. Попри намагання завадити робочій депутатській групі конструктивно працювати, новообрані депутати все ж розійшлися на засідання підгруп. Друга із них займається організаційно-технічними питаннями. Її координатором було обрано представника пропрезидентської політсили Сергія Іонушаса. Він заявив, що наразі вже розглянуто три питання, а саме підготовка першого урочистого засідання Верховної Ради 9-го скликання, що заплановано на 29 серпня, та розміщення депутатів у сесійній залі. Я б не сказав, що є якісь суперечки. Ні, ми чекали, що буде більш емоційна наша зустріч. А наразі вона дійсно відбувалася конструктивно, враховуючи позиції всіх політичних сил. Більше подробиць буде відомо вже завтра о 17:00. Новообрані зберуться на загальне засідання підготовчої депутатської групи.